Шановні телеглядачі, ви дивитесь гарячу лінію на телеканалі Миколаїв. Для вас сьогодні працює Віолетта Ротюнян. І сьогодні у мене в гостях голова Державної служби України з безпеки на транспорті Михайло Васильович Ноняк. Вітаю вас сьогодні у нашій Мої студії. Вітання. Перше питання до вас. Чим займається, які основні напрямки роботи вашої служби? В першу чергу я би розділив на три основні напрямки. Це розслідування різних аварій. Безпека. Другий напрямок – це контроль на різних видах транспорту. Це є річковий, морський, автомобільний, ЖД-транспорт. І також адміністративні послуги по видах транспорту. До нашої компетенції не відноситься тільки транспорт трубопровідний і авіатранспорт. Всі інші відносяться до нашої компетенції по цих відповідних напрямках. Я підкреслюю, тільки комерційний транспорт. Скажіть, будь ласка, як ваша служба бореться з нелегальними автоперевізниками? Бо в Миколаївській області, в Миколаєві дуже багато їх. І якщо відокремлювати таксі, то більше 90% за нашою інформацією водіїв на базах таксі працюють нелегально. Як ваша служба бореться з цим? В першу чергу, така служба і інспекції, попередники такої служби, вони були створені для боротьби з легальними перевізниками, для контролю з легальними перевізниками. Але зрозуміло, що і функцію, коли є нелегальний перевізник і потрібно контролювати відповідний транспорт, то ми боремося з нелегальними перевізниками, а також Національна поліція і інші органи. Що я хочу тут підкреслити по нелегальних перевезеннях, взагалі боротьбі з нелегальними перевезеннями, як і в Миколаївщині, так і в будь-якій іншій області і куточку нашої країни. В першу чергу ми створили спільні групи, які їздять і виявляють так званих нелегальних перевізників. Ці нелегальні перевізники, якщо ми виявляємо такого суб'єкта, складаються на них відповідні адмінпротоколи по статті 164 от адміністративного кодексу, де штрафна санкція передбачає від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. Також є такі. А якщо, наприклад, це полулегальний перевізник, чи немає повного комплекту відповідних в нього документів, то і також накладаємо штрафні санкції по закону про автомобільний транспорт. Нелегальний перевізник, він працює без ліцензії, можна так сказати. А легальний перевізник, чи там сірий перевізник, як в народі говорять, вони можуть мати ліцензію, але вони не мають повного пакету документів. І складається штрафна санкція, ну, в середньому там є різні штрафні санкції, але якщо стаття 60 про автомобільний транспорт, закону про автомобільний транспорт, це є 1700 гривень штрафна санкція. Я вам хочу сказати, що в кожній області нелегальні перевізники, ми таких виявляємо. Найбільше їх це таксі. Порядка 90% взагалі ринку таксі, вони не ліцензовані. Багато з них просто працюють поза межами правового поля. Працюють так звані диспетчерські служби. Їх ніхто не контролює на сьогоднішній день. Нелегальні перевізники не платять податки, не відповідають за безпеку, не надають якісно послуги. Диспетчерські центри замасковані під наданням інформаційних послуг. І країні потрібен закон про таксі. На сьогоднішній день є декілька законопроєктів по таксі, які ми обговорюємо, ми давали свої пропозиції як служба також до даних законопроєктів. І я вважаю, що ці законопроєкти вони будуть обговорюватися і для того, щоб були подані в парламент і проголосовані. Це дуже дискусійне питання, є багато інтернет-сервісів, там йде мова і про диспетчерські центри, і по ліцензуванню таксі, і навіть йде проговорення таких моментів, щоб частину ліцензування, тобто, щоб ліцензії видавали на місцях. Не для прикладу, в обласних державних адміністраціях, якщо це є
підприємець, таксист, який надає всередині області якісь послуги. Якщо це є вже між областями, то зрозуміло Укртрансбезпека. Але це тільки проект закону, і однозначно, що буде ще неодноразове обговорення в Комітеті транспорту Верховної Ради і в експертних середовищах. Таких перевізників виявляємо дуже багато, складаємо, накладаємо на них відповідні штрафні санкції. Це і таксисти, і пасажирські перевезення, маршрутки. Також не все добре у них з документами. І, зокрема, по Миколаївщині дуже багато є таких перевізників, яких ми виявляємо, де є ряд порушень у них законодавства про автомобільний транспорт. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, після штрафних санкцій вони знову виходять на маршрут? Хтось, чи все ж таки вони дивіться, щось хтось діє? Виходить, хтось не виходить. Воно, штрафна санкція накладається. От умовно, ви є перевізник, ви маєте ліцензію, ви маєте відповідний маршрут. Є перевезення регулярні, є нерегулярні, так? Є там спеціальні. Якщо це є регулярний маршрут, ви повинні мати паспорт маршруту, графік маршруту, куди ви їдете, на яку автостанцію ви заїжджаєте. Ви повинні легально працювати, так можу сказати. Але коли Укртрансбезпека виявляє такого умовно легального перевізника, він відхиляється від маршруту, не виконує його в повному об'ємі, відхиляється, не оформлені там люди, так, немає належного технічного стану того автобуса чи маршрутного таксі. Складаються відповідні акти, потім виноситься постанова на даного перевізника. І з часом це може слугувати по розриву з ним договору на пасажирські перевезення. Чи це є міжобласні, де Трансбезпека проводить відповідні конкурси і може розірвати, або ми звертаємося до обласних адміністрацій, якщо є це всередині області, чи до міських адміністрацій. Шановні, от у вас є порушник, який не виконує маршрут, де є ряд у нього штрафних санкцій, розірвіть з ним договір по співпраці, адже він не надає якісно людям послуги. Наше завдання в першу чергу – це щоб перевізники надавали безпечно і якісно послугу, платили податки. Це основні моменти. Плюс я неодноразово зустрічаюся з перевізниками різного роду, великі, маленькі перевізники. Шановні, міняйте транспорт свій, адже більшість транспорту, вони застарівші. Перевізники не хочуть міняти транспортні засоби, оновлювати ці транспортні засоби. Що слугує, багато відбувається в нас на дорогах дорожньо-транспортних пригод з приводу технічного стану транспортних засобів. Плюс люди скаржаться постійно, і ми виїжджаємо на різного роду рейдові перевірки, що комусь не надали квиток, відхиляється від маршруту, затримки там маршрутів, хамлять, ну і так далі, елементарні речі. У спальні райони міста взагалі після там 7-8 вечора не потрапити. Бо ну, багато не... хто просто не хоче заїжджати, він зобов'язаний заїхати в відповідну станцію чи відповідний район, а він не заїжджає. Ну і такі факти також є. Угу. Де ми постійно виходимо на рейдові перевірки. Чому я підкреслюю рейдові перевірки? Адже діє мораторій цього року на планові перевірки. Позаплан можна виходити позапланові перевірки, але це тільки з дозволу Державної регуляторної служби. Вона виноситься питання на експертну апеляційну раду, або дають дозвіл, або не дають нам дозвіл вийти на таку позапланову перевірку. Але якщо б були планові перевірки, то повірте, ми б могли прийти до підприємця і спитати, чи він виконує ліцензійні умови, чи не виконує. І це, що ми рейдовими його штрафуємо, там кожен день накладаємо штрафні санкції, це одне. Але це не до кінця дієво, коли ти його можеш позбавити ліцензії, і в нього не тільки, ми його штрафуємо умовно по одному маршруту, так, який він там не виконує ефективно. У нього може бути 20 маршрутів, вірно, вірно. Але коли ти його позбавив ліцензії, в нього зупиняється взагалі весь бізнес. І тоді він буде думати якісно і надавати людям послугу.
згідно законодавства. Так, однозначно, і тоді він стає взагалі поза межами легального поля. Дякую. І зараз ми перейдемо до дуже великої частини вашої роботи. Це тема вагових комплексів. На сьогоднішній день вона дуже актуальна в нашій області, адже близькість до моря робить нашу область привабливою для транспортування вантажу. Тож, скільки їх взагалі повинно бути на території України і скільки їх діє на сьогоднішній день, на саме зараз? Повинно бути, це питання трошки таке відносне. І може бути і 1000, може бути і 100, так? Може бути там 100, від чого це залежить? 150. Я зараз розшифрую ці всі моменти. На сьогоднішній день габаритно-вагових комплексів в Україні пересувних є порядка 40. З яких постійно працюючих, адже більшість цих комплексів, вони куплялися ще в середину 2000-х років. 2005-2008 рік. І більшість цих комплексів, воно виходить з ладу. І на сьогоднішній момент порядка 30 таких комплексів працює по цілій Україні. Вони на балансі Укравтодору. Для того, щоб ми могли працювати, ми змінили постанову і зараз трошки розкажу більше. Ми закуповуємо за єврокошти пересувні такі комплекси, які будуть вимірювати вагові параметри транспортних засобів. 78 ми закуповуємо для цілої України, це за кошти Євросоюзу, Єврокомісії. З яких 5 ми передамо сюди, в Миколаївську область. На сьогоднішній день тільки один працює в Миколаївській області. Чого достатньо? Недостатньо. Абсолютно. І для того, щоб зберігати дороги, потрібно, в першу чергу, це площадки під ці комплекси. Область велика, область транзитна, область має порти. І для того, щоб перекривати відповідні напрямки, це, як мінімум ми рахували, потрібно мінімально це 5-6 для того, щоб закрити хоча б основні напрямки. А в ідеалі і набагато більше потрібно подвоїти. Питання в іншому. Мають бути відповідні сертифіковані площадки під ці комплекси. І ці площадки повинні бути розміщені по цілій області. І площадок має бути набагато більше, ніж комплексів. Чому? Для того, щоб інспектори Укртрансбезпеки могли мобільно рухатися по теренах Миколаївської області і виявляти порушників, які нехтують чинне законодавство України. Плюс ми плануємо впроваджувати дистанційний контроль. Але це майбутнє. Зараз реально потрібно якісно підготувати достатньо площадок, збільшити чисельність Укртрансбезпеки, адже ми звернулися вже до уряду з відповідним проєктом постанови, для того, щоб, якщо ми хочемо дійсно контролювати і зберігати наші дороги, адже на дороги ми виділяємо цього року порядка 30 мільярдів гривень, і дороги в рік, хочу наголосити, псуються від перегрузів від 2 до 3 мільярдів гривень, то для того, щоб якісно і ефективно контролювати ці дороги, щоб перевізники не возили з перегрузом вантажі, то нам потрібно таких достатньо площадок, щоб ми могли мобільно рухатися, і достатньо комплексів для того, щоб перекрити основні напрямки і людей, які будуть там працювати. І щоб зменшити і корупційну складову, нам потрібно. Ми зараз вже впроваджуємо, кожен інспектор отримує нагрудну камеру. Зокрема, сьогодні я вручив нагрудні камери інспекторам Укртрансбезпеки. Але інша мотивація – це достатня заробітна плата для людей повинна бути. І повірте, займаємося цілим комплексом цих справ по цілій Україні. У нас же ж габаритно-ваговий контроль існує багато років. Відповідна постанова, яка передбачає процедуру габаритно-вагового контролю, вона ще була випущена в 2007 році. От цього року ми її змінили, впростили, наблизили десь до європейських стандартів. Але реально потрібно законодавство під це. Так, як я говорив, і по таксі потрібен закон. Зараз є декілька законопроєктів. По габаритно-ваговому контролю на сьогоднішній момент немає таких, знаєте, чітких правил,
Є вже законопроект, який в стінах парламенту, його номер 6644, який передбачає і збільшення штрафів, і колективну відповідальність. Бо зараз перевізник відповідає, а для того, щоб відповідав і вантажовідправник, перевізник, і вантажоотримувач, потрібен закон. Бо багато хто з вантажовідправників змушує того перевізника брати надмірну вагу. А хтось свідомо бере. Для того, щоб це не було, щоб це було упорядковано, повинні бути вищі штрафні санкції і колективна відповідальність. Ну, наскільки я розумію, всі наші зміни, в тому числі це безпеки транспорту, знаходяться на папері у Верховній Раді. І далі вони не йдуть. Я правильно зрозуміла? Ну, я би так не сказав, що не йдуть. Ми їх постійно лобіюємо ті законопроекти, які ми бачимо, що вони дійсно потрібні сьогоденню. От на дворі 2017 рік. Коли я говорю про відповідну постанову, яка була прийнята 10 років назад, 2007 році, ви скажіть, світ змінився за 10 років? Звичайно. Звичайно. Тоді і законодавство, воно повинно мінятися в унісон. Світ міняється в лінійній прогресії дуже швидко. І якщо ми хочемо наблизитися десь до євростандартів, мати нормальні дороги, мати безпечний транспорт, мати робочі місця і так далі, потрібна зміна нормативної бази. І для мене, в першу чергу, це дати кожному інспектору інструмент. А що це інструмент? Це є нормативно-правова база, чітка і дієва. Друге, дати матеріально-технічне забезпечення і достатню заробітну плату. Плюс ми переводимо ряд послуг, я говорив про адмінпослуги, один з наших напрямків, в електронний формат. Для того, щоб ви, як людина, яка хочете відповідну послугу отримувати, там ліцензію, наприклад, нажати в офісі дві кнопки чи вдома, так, подати заявку і отримати цю ліцензію. Для того, щоб не було спілкування перевізника там, чи суб'єкта господарювання з інспектором. Щоб ці зони ризику прибрати. До речі, стосовно робочих місць. А скільки людей має працювати на ваговому комплексі? Дві особи повинні бути на одному ваговому комплексі. Угу. Якщо це ми говоримо про цілодобовий режим, це повинно бути порядка 8 осіб мінятися позмінно. Угу. Зрозуміло, в ідеалі такого зараз немає. Бо штат Укртрансбезпеки на сьогоднішній момент не дозволяє повністю закрити ті всі напрямки, які в нас є по функціоналу. Тому ми і звернулися до уряду, щоб збільшити кількість людей Укртрансбезпеки, для того, щоб вони могли працювати по всіх напрямках виду і всіх контролю. Також нам дали цього року, нас зробили об'єктом, де ми повинні проходити, контролювати ринковий нагляд по видах транспорту. За це на цю вид контролю немає в нас людей. Ми звернулися до уряду, щоб збільшити кількість людей, для того, щоб змінилася взагалі ситуація в Україні. Я доповідав і на уряді, і просив уряд, і є певні розуміння вже, певні, як то кажуть, бачення і в урядовців, там, і в нас, і в міністерстві, і в народних депутатів. Потрібно приймати і вносити зміни до бюджету, можливо, ще цього року в цей, або закладати вже на 2018 рік і під більшу кількість людей краще фінансування для того, щоб в першу чергу не гинули люди на дорогах, не травмувалися. Друге, буде посилений контроль, будуть сплачуватися податки. Адже ми говоримо умовно, 90% таксі поза межами легального поля. Це все податки, безпека і так далі. 2-3 мільярди знищуються дороги від надмірних перегрузів. Це колосальні кошти. І все порахувати, і ми просто звертаємо увагу уряду. Шановні, ну допоможіть нам для того, щоб ми реально допомогли країні і забезпечили належний якісний контроль, і це збереже кошти наших громадян. Так. І життя, і безпеку, і так далі. Ви сказали, що незабаром нашу область чекають зміни. Це поява 5 вагових комплексів. До коли кінця ми можемо? Року. До кінця року вже можемо очікувати. Не можете 100%. 100%. Чому? Ми відповідні вже підписали договори. Система «Прозоро» відібрала переможця, який
зобов'язаний поставити в Укртрансбезпеку 78 пересувних таких комплексів. Це будуть пересувні комплекси, це спецлабораторії так звані, да, офіси на колесах, які зможуть працювати і по габаритному контролю, і по контролю на таксі, пасажирських перевезеннях і так далі, ринковому нагляду. Зможуть мобільно рухатися по Миколаївській області для того, щоб виявляти тих чи інших суб'єктів господарювання, там перевізників, які не дотримуються чинного законодавства України, транспорту і так далі. От, і ми їх точно передамо. Вже зараз, кінець вересень, початку жовтня, буде перша партія. Я думаю, з першої партії однозначно Миколаївщина якусь частину вже отримає. І до кінця року 78 таких комплексів отримає держава. На це було передбачено 117 мільйонів гривень, а система ProZorro, оприділила переможця, який запропонував ціну, якщо не помиляюся, 109 мільйонів гривень. І на наступні кошти, там 8 чимось мільйонів гривень, ми ще доукомплектуємо ці транспортні засоби. Зрозуміло, що, можливо, і цього недостатньо в повному об'ємі для цілої країни. Ну, 78 ми закуповуємо, є порядка 30 робочих, але я що би хотів ще відмітити, що кожна обласна державна адміністрація закуповує ці комплекси, чи районна. Вони також дбають про збереження доріг, і ми з ними постійно комунікуємо. Хотів би подякувати і Миколаївській обласній державній адміністрації, адже є підтримка, є співпраця. Обласна рада виділила, я наскільки знаю, більше 2 мільйонів гривень на закупівлю таких комплексів. І спільними зусиллями тільки можна навести лад і порядок. І якщо і ми, і область, і місцева влада буде працювати як одне ціле, контролюючі органи, Нацполіція, тоді буде відповідний результат. Угу. Наскільки мені відомо, ви нещодавно були з робочим візитом за кордоном. Скажіть, будь ласка, де саме були і як там працює система вагових комплексів? Чи можна впровадити це в Україні? Порівняти? Останній раз я був в Литві, де бачив систему, яка в нас ще немає її. Є комплекси такі, як у нас пересувні, є стаціонарні пункти, але є система дистанційного контролю. Що це таке? Дистанційний контроль. В проїжджу частину вмонтовуються відповідні датчики, які виводяться на відповідні фото- і відеофіксатори. Так, перед які там обчислюється відповідна інформація. І коли транспортний засіб проїжджає умовно проїжджу частину, зразу фіксується номерний знак, що це за транспортний засіб, хто власник, чи в нього є штрафні санкції, чи нема, чи це ліцензіат, чи не ліцензіат, чи він має перегруз на вісі чи на загальну масу. Тобто це вся інформація зразу в онлайн-режимі перекидається в диспетчерський центр, чи на найближчий пересувний пункт, чи стаціонарний пункт. І вже інспектор не зупиняє 20 транспортних засобів. Перевірити кожний. Кожного. А він зупиняє порушника. Він вже з 20 зупиняє порушника, там один чи 20 йде порушник. І це в Європі воно є, працює. У нас законодавства немає. У нас можна робити предселекцію. Але в деяких країнах взагалі є, що фото- і відеофіксація тобі прийшов лише з щастя, так? У нас під це ще немає нормативно-правової бази. Це майбутнє. Але це вже треба впроваджувати. Плюс хотів би десь забігти вперед. Євросоюз також нам хоче зробити таких пілотний проект, 15 таких дистанційних пунктів. Тобто ми можемо розраховувати однозначно на те, що в Україні з'явиться. Дивіться, ми говорили про пересувні пункти. Вони вже, я бачив на свої очі, вони закуплені, вони скоро вже будуть передані Укртрансбезпеці. Це 78 цих пунктів. Угу. Плюс йде розмова про 15 на основних магістралях, на основних напрямках дистанційного контролю, де ми вже з фото- і відеофіксацією відповідні будемо отримувати дані в наші моніторингові центри. І вже
моніторити і аналізувати більш ефективно, більш краще ситуацію, що відбувається, який транспортний потік, які це порушення, що це за транспортні засоби. Плюс буде обмін інформацією з МВС, з Нацполіцією. І Нацполіція зможе побачити, що це за суб'єкт, чи цей, можливо, транспортний засіб в розшуку, які на ньому штрафні санкції. Тобто має бути повністю взаємодія всіх структур. І навіть те, що ми зараз переводимо все в електронну базу, це зрозуміло, що буде обмін інформацією між центральними органами, в тому числі і Нацполіцією, Автодор і так далі, для того, щоб більш якісніше кожен міг виконувати свою роботу. Дякую вам. На жаль, час спливає нашої програми. Дякуємо, що завітали до нас. Дякуємо, що поділилися планами на майбутнє. Знайшли час поспілкуватися Спасибо. З миколаївцями. Ми дуже вдячні. Ми вдячні за роботу, яка продовжує тривати, і що наша Миколаївщина вже незабаром очікує змін. І до кінця року нам пообіцяли 5 вагових комплексів. За це вам дякую. Бажаю успіхів вам у роботі. Нехай всі ваші плани вдало пройдуть, вдало все вдасться, і сил, терпіння на наступний рік. Терпіння нам потрібно. Так. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був голова Державної служби України з безпеки на транспорті Михайло Васильович Ноняк. Ви дивились «Гарячу лінію» на телеканалі «Миколаїв». З вами сьогодні була я, Віолетта Руцінян. Не перемикайте, залишайтеся з нами.